Галина Ткачук – письменниця, літературознавиця, викладачка. Народилася 27 серпня 1985 року в Хмельницькому, живе в Києві. Вивчала літературознавство і історію літератури в Національному університеті Києво-Могилянська академія. В аспірантурі досліджувала образ міста в дитячій літературі. Працювала редактором літературного додатку журналу для підлітків «Однокласник». Окрім роботи в команді «Барабуки», викладала рідну мову, літературу та основи літтворчості для молодших школярів альтернативної школи. Від 2017-го є натхненницею і керівницею літературного гуртка «Написатор». Вигадує і записує історії відтоді, як себе пам'ятає. Має особливий пієтет до білок. Авторка повістей для дітей «Вікно до собаки» 2011 року, «Вечірні крамниці вулиці Волоської» 2014 року, «Білка квасоля» та «Опівнічний пожий рака» 2019 року, книжок-картинок для читачів-початківців, «Великодній пікнік», «Гойдалка під кленом», «Синя коробка», «Зелена білка», «Моя найтихіша книжка», збірки оповідань, 13 історій у темряві та пізнавальних книжок, школознавство і книжка про сміття у співавторстві з авторами-підлітками. Від 2017 року співпрацює з видавництвом «Ранок». Галина Ткачук є редакторкою дбайливої серії для самостійного читання «Читальня». Повість «Вечірні крамниці вулиці Волоської» з ілюстраціями Наталки Пастушенка стала переможцем книжкового рейтингу «Літакцент року» у номінації «Проза і поезія для дітей». Потрапила у список топ-6 найкращих видань для дітей від порталу «Барабука», а також у топ-10 найкращих книжок за рейтингом «Критика». Книжка «13 історій у темряві» видавництва «Темпера» отримала премію «Дитяча книга року» BBC 2016 року. Повість «Білка квасоля та опівнічний пожирака» увійшла у фінал премії «Дитяча книга року» BBC 2019. Книжка про сміття отримала відзнаку «Варто читати» від незалежного журі топу «Барабуки». Володарка першої премії всеукраїнського конкурсу на найкращі твори для дітей «Золотий лелека» та відзнаки «Золота пір'їнка» від дитячого журналу «Ангелятка». Стипендіатка міністра культури і національної спадщини Республіки Польща. Галина Ткачук. «Білка квасоля та опівнічний пожирака». У стародавньому Києві на Подолі жила собі дівчинка на ім'я Квасоля. У ті часи багато хто з киян умів перетворюватись на тварин чи птахів. Квасоля була білкулакою, бо перекидалася на білку. Якось у Києві з'явився таємничий невловимий злодій – опівнічний пожирака. Квасолин тато – відьмак-буряк. Вирішив знайти спосіб відлякати ненажеру. Небезпечними і химерними околицями Києва Квасоля разом із бузиновим чоловічком Патикославом вирушають на пошуки інгредієнтів для чарівного зілля буряка.